Система електронних закупівель «Прозоро» почала давати перші результати. Завдяки нововведенню області вдалося заощадити 52 мільйони гривень. Але чиновники зауважують, реалізували лише 65% закупівель. Що ж сталося з рештою торгів – далі у сюжеті. 1 серпня 2016 року в Україні завершився повний перехід на електронні публічні закупівлі через систему «Прозоро». Відтепер усі тендери, які перевищують прогові значення, повинні проводитись через систему. Сайт, на якому кожен українець може побачити, що, де та коли влада придбала для області. Сумщина ж упродовж року значно покращила свій рейтинг серед інших регіонів України за кількістю проведених торгів. У списку вона займає 11-ту сходинку. В області проведено 10,5 тисяч закупівель. Ці закупівлі здійснювалися 752 організаторами на очікувану вартість майже 2,7 мільярда гривень. В результаті проведено закупівель було зекономлено 52,1 мільйона гривень. Втім, наголошують чиновники, існують фактори, які призводять до неефективного функціонування електронної системи та стримують подальший прогрес «Прозоро». Цього року в області не відбулися 35% закупівель. Майже 22% запланованих йшли у розріз із правилами системи. Близько 13% скасували шляхом оскарження. Ми разом з правоохоронними органами будемо розбиратися, промоніторимо минулий рік, зробимо висновки, будемо розбиратися. У 2017-му ж, сподіваються чиновники, система «Прозоро» принесе більше заощаджень для бюджетів. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини СТС.